Добрий вечір. Прайм Скрипін на каналі АТР в четвер о 21-й годині за київським часом. Отже, вчасно починаємо ефір. Надзвичайно цікавий гість Артем Шевченко, директор департаменту комунікації МВС України. Добрий вечір, Артеме. Добрий вечір. Ясна річ, що хотілося б на цьому місці бачити Арсена Авакова. І це буде перше питання, після того, як я нагадаю, що досяжні Viber плюс 380 73 419 41 58 і Skype atr.tv. Цей ефір можна дивитися в ефірі телеканалу АТР, на Фейсбуці телеканалу АТР, на Ютубі телеканалу АТР, так само на Ютуб-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Отже, рушаймо. Чому я сказав, що Арсен Аваков? Тому що з комунікацією в нього... І далі я можу розводити руками. Я очолюю комунікацію в Міністерстві внутрішніх справ 4 роки. Я розумію. Це моя робота. Я розумію. Він так само іноді ходить на ефір, але не так часто, як інші, не так часто, як хотілося б вам. Я прошу віднестися до цього з розумінням. І не до всіх, безумовно, оскільки у нас зараз дуже багато медіа, і задовольнити всіх нереально просто. Як колега колезі, свого часу ж там перетиналися по роботі, то я можу сказати, що аргументація зрозуміла. Зрештою, я коли бував в західних світах, то там ясна річ, що у нас журналісти вони трошки є розбещені в тому плані досяжності до влади, там досяжності телефонів, коментарі і так далі. Скажімо, федеральна прес-конференція щотижнева уряду Німеччини – це чітко вивірені питання, ніяких уточнень, і урядовець відповідає на питання так, як вважає за необхідне. Тому я розумію, що красива відповідь, але комунікації безпосередньо з міністром реально бракує, тому що до нього безліч питань. Я їх ставитиму, але це питання насправді до Авакова, не до Артема Шевченка. Саме тому я очолюю комунікації, саме тому у нас є чимало людей, які можуть презентувати публічну думку на різних майданчиках, в різних форматах. І іноді він так само це робить. Але, в принципі, у нас є така велика комунікаційна команда, яка спеціально над цим працює, і якої є це, по суті, функція. Я бачив один епізод, коли міністр рухався, а до нього журналіст звертався з питаннями, і він казав: коментарі відсутні, причому, здається, російською мовою. Коментарі відсутствують, коментарі, що він... Це право міністра, даруйте. Це не значить, що у нас стільки багато журналістів, так багато питань, що іноді неможливо задовольнити всіх. Тим паче, якщо є якийсь захід. Я не вважаю, що у міністра Авакова є проблеми з комунікацією. Хоча я розумію журналістів, яким хочеться питати у нього в різних форматах, особливо в особистому спілкуванні в прямому ефірі, якомога частіше і з будь-якого приводу. Таке спілкування також є, але воно не часте. Це його право як політика і керівника. Добре, чим пояснити, власне, таку політику уникнення прямого спілкування з журналістами або дозування, такого ретельного дозування, дивлячись кому дати інтерв'ю. А стилістика інтерв'ю буває різна. Буває компліментарний жанр. Я його якраз спостерігав. Забув, хто брав інтерв'ю, правда, компліментарний жанр. Але за бажанням можна подивитися запис. Роман, мені здається, прізвище цього інтерв'юєра я забув просто. Мені здається, ви забагато приділяєте цьому увазі. Якщо у нас є якийсь публічний захід із можливістю доступу до коментарів оперативних, ми називаємо там брифінги, або підхід до преси, він відповідає практично на всі питання. Але так, це не повноцінне інтерв'ю, це такий оперативний коментар в різних умовах. Але у нас це відбувається доволі часто і з різних мотивів. Але я не скажу, що кожен день. Кожен день це просто нереально. Я кожен день не просив. Є глобальне питання, я для себе, власне, так і позначив. Це те, що лунає дедалі частіше від громадських активістів, на яких було скоєно низку замахів, і які скаржаться на фактичну бездіяльність Національної поліції, незважаючи на особисте спілкування, відсутність особистого спілкування, на бездіяльність прокуратури, але зараз ми говоримо про Міністерство внутрішніх справ. Від правозахисників, від юристів різних, які і бралися за процес люстраційний і, в принципі, які не виходять з судів, про те, що поліція лишилася нереформованою. Тобто, попри певні паростки, добрі паростки, хороші паростки, варто там почитати пост на Фейсбуці вже «Даруй маршала» Жукова. Не того, який в Харкові, а той, який тут, який захищає свого шефа, Авакова я маю на увазі,
при всій повазі до Жукова лишається питання нереформованості поліції. А вам не здається, що ви суперечите самі собі, коли згадуєте Жуков? Мені не здається. Такий бойовий офіцер, як Євген... Ми на ви чи що? Ну, як скажете. Давайте на те. Такий бойовий офіцер, як Євген Жуков, який очолив новий орган патрульну поліцію, це і є свідчення реформ. Такий бойовий офіцер, як Олександр Фацевич, який є керівником Жукова, який є заступником голови Нацполіції, очолює блок превенції, те, що раніше називалось громадська безпека, тобто всі вуличні події і, скажімо так, безпека на вулиці. Це і є свідченням реформ в нашому відомстві. А так само низка інших менш впізнаваних, між іншим є такий бойовий офіцер, так само десантник 79-ї бригади з прізвищем Зеленський, однофамілець президента, служить в патрульній поліції. А також в багатьох інших підрозділах, які реформуються, але ніхто не казав, що реформа завершена. Ніхто про це не казав. Це болючий, тривалий процес. Наскільки тривалий процес? Зараз він триває з 15-го року. Зараз 19-й. 4 роки він триває. По оцінкам наших західних колег, на таку країну, як наша, за масштабами, за територією, з такими проблемами, з таким населенням і з настільки занапащеною системою правоохоронною, яка була в 2014 році, яку міністр Аваков отримав, посівши посаду, це декілька років, точно більше, ніж 4 займає. Є стратегія розвитку системи до 2020 року, така середньострокова, але ніхто не казав і не говорить, що із створенням і роботою патруля завершені реформи. Вони тривають. Це стосується підрозділів різних і системи МВС загалом. І не тільки поліції, між іншим. Нарікання виникають 4 роки, кажете, мало часу. Природньо виникають як нарікання, так є і заохочення. Це не може бути одного без іншого. Просто інформаційне середовище таке, і середовище комунікаційне сприйняття таке, що краще комунікується все погане, все, що розчаровує, а набагато гірше комунікується героїзм. От ми, знову ж таки, я ходив на ефір і згадував там випадок у Переяславі, коли поліцейські, між іншим, не на службі. Це не є виправдання, але все ж таки вони скоріш за все скоїли злочин, не перебуваючи на службі. Якщо ти не на службі, ти все-таки приватна людина, але це їх не виправдовує. Перекреслило 18, які ми згадали з відкритих джерел, випадків порятунку поліцейськими людей і дітей, в тому числі за 1,5 роки. Вони теж були, але один Переяслав перебив все. І нема що з цим робити. Ми нагадуємо про це, але як... Що це? Зараз про Кирила Тлярова, так? Я про Тлявова, про історію з Тлявовим і про історії порятунку, які були за 2 роки, ми нарахували, там 17 чи 18. На різних ситуаціях, в водоймах, в пожежах, на морозі, в ДТП, коли поліцейський рятував. Це функція поліції. Я ж не кажу... Слухай, у поліції яке гасло? Служити і захищати. Правильно. І це, в принципі, загальноєвропейське гасло. Нічого, це просто їхня робота. Безумовно. Це все одно, що пожежники будуть говорити, або пожежні, що ми згасили пожежу. Так це ваша робота. Безумовно. А я буду виходити з ефіру і казати, я провів ефір, все, медаль бігом. Ні, це робота. Якраз цей ніхто не вимагає медалі. Дивись, випадок цей з Кирилом Тлявовим, ви ж ніхто не застрахований, коли прилетить чорний лебідь у вигляді якоїсь надзвичайної події. А тут же ж не проста подія, вона не типова. Це не просто поліцейські захищають від злочинців, це поліцейські самі злочинці. Причому поліцейські, які не пройшли переатестацію. І опинилися... Не пройшли, були звільнені, були відновлені судами. Це треба мати супербажання, щоб цьому стати на перешкоді. Якщо ти вже очолюєш міністерство, тобто орган державний, так, з бюджету фінансується, ви прекрасно, тому і питання про нереформовану поліцію, тому що прекрасно про цю схему знали. Затіваючи так звану переатестацію, яка перетворилася просто на проформу, на пшик, це моя оцінка, оціночне судження. І мінти, як були на посадах, так вони і повернулися на посади. А далі відбуваються страшні речі, такі як з Тлявовим. Там, правда, немає вироку суду ще, слідство... Навіть обвинувального акту немає. Немає навіть обвинувального акту. Проте був резонанс.
Я не можу переконувати, винні вони, не Дивіться, винні, з чого а вони ніхто не стріляли. говорить, Там ніхто. купа всякої інформації почала з'являтися. Ну, безумовно, тому що злочин ще не розкритий повністю. Злочин розкритий, коли кримінальне провадження завершується обвинувальним актом, погоджується в прокуратуру, обвинувальний акт іде в суд. Не в Фейсбуках, не Я на якраз- Майданах, не на мітингах, Дивись, не на я хайпі, якраз- а в суді. А ще я- бажано, коли я вирок якраз процедуру стояв в апеляції і вступив у законну силу. Тоді справедливість восторжествувала. Або ні. За існування бажання правоохоронних органів. Тому що хочу нагадати, що Тлявов це теж перегукується, як це не дивно, зі справою Катерини Гандзюк. Чому? Тому що тоді, коли облили кислотою, хочу нагадати, що бравий, я тепер не знаю його статусу, Геращенко Антон, вийшов і сказав, що от злочинець ось він. От він уже, все, ми його затримали. Хто такий Геращенко, чому він це коментує? І чому така брехня поширюється? Тому що потім з'ясувалося, що ця людина взагалі не причетна. Це була помилка. І лише хто такий Геращенко? Спитайте у нього, він народний депутат. Ну, чи не змушуйте мене відповідати за інших людей. У вашій структурі департаменту він грає якусь роль? Раніше він представлявся радником міністра. Зараз це Ні, чекайте, він не представлявся. Він раніше був радником Був, міністра. так. Зараз Антон є секретарем профільного парламентського комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Це комітет базовий, в який приходять всі законопроекти, які мають стосунок. І він є членом колегії Міністерства внутрішніх справ. Ну, хіба це його уповноважує робити якісь заяви стосовно резонансних подій? Він як політик може робити будь-які заяви щодо будь-яких подій. Він народний депутат. Ну, він не розкривав, Він не по-моєму. представляє офіційну позицію Міністерства внутрішніх справ, правильно? Він є членом колегії Міністерства внутрішніх справ і як політик може висловлювати будь-які свої позиції. Він не представляє офіційну позицію Міністерства внутрішніх справ. Тобто його думка, яку він озвучує, пише на Фейсбуці, це його думка. Це думка народного депутата, члена комітету, секретаря комітету профільного парламентського, члена колегії Міністерства внутрішніх справ. А що, членство в комітеті воно не дає в Міністерство внутрішніх справ? Членство колегії не є постійним, воно може бути змінено. Ну, то Скажімо, це, що народний надає- депутат Мустафа Найєм був членом колегії Міністерства внутрішніх справ, вже не є, але певний час був, коли займався реформою в патрулі. В цих людей якийсь є доступ до якоїсь прихованої інформації, до Мені про це якихось не відомо. інсайдів. Я уточнюю зараз. Мені про це невідомо. Ну ви мене питаєте про іншу людину, мені не зовсім коректно про іншу людину говорити. Я готовий не знаю, відповідати за як працює комунікацію. колегія, сорі, і глядачі не знають. Тому я запитую, чи має доступ член колегії до якоїсь інформації, яку не виносять на загал, або до інсайдерської Ну, до інформації? якоїсь має, але в межах закону, до певної процесуальної інформації, на якій є грифи щодо її розповсюдження, де є головний слідчий, а в нас тільки слідчий відповідальний за ступінь доступу до інформації по конкретному кримінальному провадженню. Відповідно, ні. Якщо іншого рішення не прийняв Ну, слідчий. власне, я і просив це роз'яснення, тому що глядачам треба розуміти. Зараз всі заплуталися, ми це обговорювали в Дніпрі на блогерфесті, здається, як розрізняти фейки, не фейки, правдиву інформацію, неправдиву Покладатися інформацію. на відповідальні джерела. Правильно, треба їх перевіряти. Журналісти не завжди її перевіряють. І поширюють, скажімо, абсолютно абсурдні іноді комбінації, як з останніх прикладів, скажімо, журналісти можуть поширити інформацію, що ось печатки фіктивних фірм, через які відмивали гроші, що є абсурдом. Якщо фірма фіктивна, її не існує. Як через неіснуючу фірму можна відмивати гроші? А вони поширюють інформацію, яку їм надають. Кажуть, ну, поліція то сказала. Ось оперативне відео там. Я, як відповідальний за комунікацію в системі МВС, закликаю всіх послуговуватися інформацією з наших офіційних джерел. Це сайт, це офіційні акаунти верифіковані всіх наших підрозділів, і, зокрема, регіональних, таких як поліція Києва або поліція будь-якої області, твіттер-акаунти. І це є головні джерела і інформації, якщо ми говоримо про поліцейську діяльність або про ступінь доступу до інформації по тій чи іншій кримінальній справі. По кримінальному Добре, щоб керуватися дефініціями і розумінням, хто, де, як і що, тому, власне, я ці уточнення робив. Друзі, я нагадаю, що для вас є досяжний Viber плюс 380 73 419 41 58 і skype.tr.tv. Для того, щоб ставити питання, я думаю, питання виникатимуть у вас, оскільки охочих їх ставити завжди безліч. Ну, принаймні в коментарях на Фейсбуці, якщо спиратися на цю соціальну мережу, то завжди є злобні коментарі. Хоча, якщо говорити про реалії, то коли люди зустрічаються з блогерами, фейсбукерами,
сміливість кудись пропадає одразу. От це з власних Це природа соціальної мережі Так, і філософії. з власних спостережень. Повертаємося до кейсу Тлявова. І коли, знову таки згадуючи Катерину Гандзюк, тоді Антон Геращенко поширив інформацію, що злочинець затриманий. І якби не преса, то справа не зрушила б з місця. І далі громадські активісти ставлять питання і президенту, і тому, що був, і той, що зараз, і політикам, і міністру внутрішніх справ, і генпрокурору, хто замовив Катю Гандзюк. Спитайте у Служби безпеки, вони відповідальні за розкриття цього кримінального провадження в частині пошуку замовників. Я можу ще запитати в Службі безпеки, я зараз окей. Якщо ми маємо інший кейс Стерненка, теж громадський активіст, де просто по дорозі в СБУ щось зникає. Зафіксовані зі справи. Ну як, зникають епізоди справи, там, де вже були проведені докази зникають. Ми будемо смикатися від справи до справи, від епізоду до епізоду. Смикати, не смикати – це система. І тому я буду... Ні, якщо кожен розбирати, то ми просто потонемо. По Гандзюк ми не закінчили. Я кажу, що всі 5 підозрюваних, незважаючи на помилку із Новіковим, яка була, і за яку ми вибачились перед Новіковим і виправили її вчасно, незважаючи на це, до справжніх підозрюваних, а зараз вже обвинувачених, підсудних і, по-моєму, вже і засуджених, добігла, кажучи жаргоном оперативників, саме Національна поліція. Так, була помилка у вигляді Новікова. Так, напевно, були ще якісь помилки. Можна багато закидів робити з боку колег, друзів щодо поліції. Між іншим, вона сама дуже негативно, внутрішньо, особисто ставилася взагалі до правоохоронної системи у вигляді старої міліції і нинішньої поліції. Це її право її друзів любити чи не любити. Між іншим, поліцію мало де люблять. Так, згадайте, по всіх країнах. Поліція – це не той орган, в якого розсипаються в любові. Відверто сказати? Майже скрізь так. Рівень довіри, да, але так, щоб от ми любимо поліцію. Поліція не приїздить тоді, коли у людини все добре. Зрозумійте, коли у вас все добре, вам не треба допомога, вам потрібен поліцейський? Власне, ні. Поліцейський потрібен тільки тоді, коли погано. Або дрібне правопорушення. Мені просто потрібен поліцейський і потрібен порядок на вулиці. Безумовно, але ви не звернетесь до нього, коли у вас все гуд, все окей. Коли ви самі не порушили, він до вас не піде, коли вас не образили, коли вас не обікрали, коли на вас, не дай Боже, не напали. Коли у вас йде нормальне життя, вам поліцейський не потрібен. Ну, може, іноді там якусь безліч допомогу. випадків, коли відбувається правопорушення, стоїть поліцейський, його закликають, і він якось так, м'яко кажучи, кволо реагує, або взагалі не реагує, або взагалі іде з місця вчинення злочину. Давайте конкретно говорити. У нас такого не було. У нас патрульна поліція реагує по можливості, по пріоритетності, тому що виклику різниця. Давайте з Гандзюк завершимо. Тут немає чим... Ти називаєш. Мені якось незручно, тому що ніколи не викликали один. Добре, давай. Дивись, чого ви мені викаєте? Ізвиніть, плохое воспитання. Ні, не тому що не відклалося ніколи в пам'яті, щоб я на ви там звертався до тебе, або ти до мене. Окей, на ти. Є у нас дзвінок, прошу, телефони, якщо я не помиляюся. Доброго вечора, пане Романе, доброго вечора, пане Артеме. Денис, Полтава. Тут просто пан Артем сказав, що один випадок у Переяславі перекреслив там скільки 48 чи скільки випадків, коли патрульні прийшли на допомогу. 18 за останні півтора року. Я хочу сказати, що це був не один випадок. Не один випадок у Переяславі перекреслив це все. Це все перекреслили поліцейські з Харківського метро, котрі вибивали гроші у людей. Це все перекреслили поліцейські Кременчука, котрі прийшли на допомогу п'яним колегам та ледь не втопили чоловіка. Це все перекреслили події під Києвом, коли було розстріляно, поліцейські розстріляли своїх. На наступний день після переяславських подій патрульні поліцейські Борисполя на пішохідному переході збивають хлопчика. На щастя, швидкість була невелика, але і хлопчик не постраждав. Також хотілося б згадати ситуацію, коли патрульна катувала Безхатченка, щоправда, її вже притягнуто до кримінальної відповідальності. У мене питання до пана Артема. А скільки за минулий рік було притягнуто поліцейських до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів? Дуже багато.
Точна цифра до Державного бюро розслідувань, тільки воно притягає до відповідальності. Між іншим, я б хотів би зауважити одну річ. Як ви думаєте, раніше поліцейські не порушували закон? Ну, скажімо, років 20 тому. Порушували. Поліцейські чи міліція? Міліція, ще радянська, пострадянська. Артем. Просто комунікаційне сприйняття. Ми зараз бачимо в телефоні і одразу через 30 хвилин... Міліція до цієї реформи, яку спробували зробити, вона була жорстоко репресивним органом. І ти про це прекрасно знаєш. Тупо репресивний орган. Поліція є законним репресивним органом. Це те, що платник податків... Це називається... узаконена репресія, якщо ми хочемо притягати до відповідальності. Ти працював репортером. Я не виправдовую. Можна я думку закінчу? Будь ласка. Тому ми не приховуємо жодного такого випадку. Його, власне, неможливо приховати, коли будь-яке, я не знаю, правопорушення цієї поліцейської, яка копнула ногою двічі без Хатченка п'яного на лавці, що є, звісно, неприпустимим. Але, в принципі, ну, як вам сказати, я не виправдовую її, не настільки уж суспільно небезпечне з точки зору вона допустила правопорушення, але допустила. Повірте, у нас дуже багато скарг на поліцію. Чого ви не там з цими п'яницями, з цими волоцюгами, чого ви на них так дивитеся і не ганяйте їх? Саме тому іноді поліцейські бояться, що одна допустила ось таку помилку і копнула його двічі ногою, притягнута до кримінальної відповідальності, а людина з вікна це зняла. Зараз завдяки цьому неможливо нічого приховати. І ви знаєте про будь-який, про цей випадок поліцейського. Про те, що поліцейські на переході, слава Богу, без тяжких наслідків ударили корпусом автомобіля хлопця. Про будь-які інші. У вас складається враження, що це скрізь таке. Ні. Це просто наше життя, все в онлайні. Тобто неможливо приховати жоден випадок. Ми і не приховуємо. Ми і притягаємо до відповідальності кожного правопорушника. І не відмазуємо його відповідальності. Є підстави запідозрити або в дрібному правопорушенні, або в серйозному злочині, на службі чи поза службою. Притягаємо, відповідаємо. Зараз проведені після випадку з Переяслав серйозна робота з кадровими підрозділами, які посилили значно таку дисциплінарну, жорстку роботу, зокрема і поза службою з поліцейським. Як надовго? Це процес постійний. Поліція була і буде, це становий хребет правоохоронної системи. І, даруйте, таке скрізь. Знаєте, скільки кримінальних проваджень проти поліцейських, скажімо, в Франції під час протестних акцій жовтих жилетів? 170 з чимось поліцейських Франції притягнуто до відповідальності за перевищення влади мінімум, а як максимум за більш тяжкі злочини під час цих протестів. Це завжди. Поліція не може бути постійно... застосовувати примус, силу і десь не припуститися помилки, десь не дотиснути, а десь перетиснути. Система працює тоді, коли є адекватна відповідь на це. І якщо у нас є порушення з боку поліцейських, повірте, ми їх не приховуємо. У нас найпотужніший в оперативному сенсі зараз департамент внутрішньої безпеки Нацполіції. Наш гай шумить, так ганяє всіх, особливо тих, хто порушує закон і документує, притягає до відповідальності, безумовно, зі слідством ДБР. Оскільки тільки слідчий ДБР може розслідувати поліцію. Тому тут і це також є свідчення реформи. Ми нічого не приховуємо, і ми на видноті. Ми повернемося до всього, що я зачепив, ясна річ. Давайте. Давайте. Давай. Я розумію, що ти просто через спілкування з пресою багато, і давай до всіх з повагою треба ставитися. Я тоді зараз теж почну викати. Погане виховання. Ні, це добре виховання. Просто не було такої практики. Добре. Я спробую виправитися. Не обов'язково. Дивись, я спостерігаю дуже цікаву тенденцію, коли... ви ж, напевно, хочете, щоб поліція була краще. От просто постійно покращувалася, ставала краще, зразкова. Відповідно, громадяни України, хочу нагадати, коли запускали патрульну, так поліцейських ще не вітали ніколи. З такою новизни. З таким завзяттям, і форма красива, і молоді хлопці, дівчата. І ось вона і от ми побачили, ось їде машина, поліцейська автівка, і ми бачимо маячки, і ти вже спокійніший, тому що ти знаєш, що от є охорона порядку. Але це все дуже швидко кудись розчинилося. Є маса випадків, коли ті, хто повернувся, починають просто бикувати на місці, провокуючи, власне, простих громадян, незалежно від того, правопорушники чи не правопорушники, до неадекватної можливої реакції, типу, а що відбувається, мало зрозуміло. Так от, всі ми хочемо, щоб була поліція
на яку можна спертися, щоб яка забезпечувала безпеку і порядок. Проте, як тільки лунає якась критика, от і зараз я від вас, тебе, чую, на все є відповідь, що так швидко не реформується, що це тривалий процес, що ви в роботі, що ви берете до уваги і так далі. Ви постійно захищаєтеся, натомість, і це не лише цей орган, який існує за бюджетні кошти, це власне політика будь-якого органу захищатися і огризатися. Зауваження – це допомога вам. Я ніяк не можу зрозуміти, чому така хвороблива реакція, що, мовляв, а чому ви нам робите зауваження, ми і так працюємо звитяжно. Нема хворобливої. Є. Є. Ну, нема. Ну, давайте глядачів. Ну, це право твоє, це право глядачів реагувати так, як реагують. Але наше право Бо є відповідати. запит. Був запит на патрульну поліцію. На поліцію. Не на мінтів, а на поліцію. Безумовно. Але щоденна поліцейська робота – це що? Це що? Це кров, це смерть, це непроста матюки, це плювки, це алкоголь, наркоманія, ножі, пістолети. Це не квіточки. Це не ти зараз мені нагадуєш Святослава Вакарчука, який не відкриває переді мною новий світ. Так, абсолютно правильно. І поліція в будь-якій країні світу саме з тими речами і стикається. Абсолютно аналогічно. Але чомусь різна поліція. У нас і в Грузії, у нас і в Польщі, у нас і в Чехії, у нас і в Німеччині. По чому міряєте? Давайте міряти в якомусь нормальному показнику. Він є довіра. Довіра міряється соцопитуванням. Я міряю з власного досвіду, і кожен лише з власного досвіду. А яке у нас соцопитування? Чи влаштовує вас недореформована поліція? Ні. У нас було таке опитування? У нас раз на півроку різні соціологічні служби, зокрема авторитетні, як Разумкова, міряє рівень довіри до різних державних інституцій, зокрема серед них до різних. Президент, судова гілка влади, зокрема поліція, і структури МВС, прикордонна служба, Нацгвардія. Я розумію, що кожен випадок, як Переяслав, Тлявов або будь-який інший, цей рівень понижує. Але по останнім опитуванням ми, в принципі, ми тішилися цим рівнем. Він там за різними оцінками, знову ж таки, він не константа, не постійний. Зараз рівень? По останньому опитуванню, з того, що я можу пригадати, Разумкова, це в районі 30%, а патруль, як є найсвіжіший елемент і локомотив реформи в нашій системі, на 4-5 пунктів вище, ніж поліція загалом. Що не дивно. Є дзвінок знову? Прошу. Добрий вечір. Здравствуйте, Роман. Да. Добрый вечер. У меня к Артему такой вопросик. У нас вот есть активисты, да, вот в Украине, сотни роликов, где гаишники взятки, где стоят в кустах, ловят, где обелечивают дальнобойщиков. Что-то с этим делается. Почему? Потому что потом, вот ЗП Санек, потом он вылаживает ролики и показывает, как там никто его не поменял, или его убрали в сторонку, через полгода вернули опять назад. И вот такая вот, как были те менты, так и осталось. Как была круговая порука, так и осталось. Только переодели форму. Машин сколько побили, пускай он скажет, сколько разбили машин патрульних. Багато машин розбили. Спасибо. Але це тому, що вони їздять. Між іншим, ці нові машини, які поступили, набагато менше, десь в декілька разів, тому що навчились. Зрозумійте, коли ми патруль запускали, ми це робили швидко, іноді навіть занадто швидко, тому що ми вважали, і міністра це була позиція, що людям треба дати в 2015 році в розпеченою війною країни хоча б щось позитивне. І це, в принципі, вдалося. Коли ми подивилися, що це, в принципі, позитивно сприйнялося в Києві, на більшому місці, ми почали дуже швидко це робити в кожному обласному центрі, і навіть нижче, в містах нижче. І воно сприйнялося. Але щоденна робота – це не значить, що людина, яка прийшла в службу, не зламається, не скурвиться. Їх менше, ніж раніше, але цей процес також є. Це ж реальне життя, бо воно не є цукром. Скільки по відсотку звільнилося з патрульної поліції, з технообранців, які туди прийшли? Не готові сказати, тому що добори йдуть у нас практично щокварталу або щопівроку. Ви статистику тікучка кадрів, те, що називається? У мене немає в голові, бо я не очолюю патрульний департамент. Є певний елемент браку кадрів по кожному з управлінь менше, але він не є критичним.
Але безумовно це менше, ніж патруль, який вийшов у липні 15-го року в Києві сформований. Ну, трошки менше. Якщо раніше була жвава реакція патрульних машин, навіть в Києві, я не кажу вже про інші міста, було видно і в достатній Їх було кількості. видно, тому що їх не було. Це елемент новизни. Вони Ні. взяли і Тепер виїхали. Їх раніше не просто було. Ви елементарно. колись бачили, що патрулювало ДАІ? ДАІ, стара ДАІ, Звісно, на старих ні. транспортах. Ні, тобі розказати, як працювало ДАІ. ДАІ тебе зупиняло. Могли зупинити ось тут, а потім буквально через 150 метрів знову. Без всякої аргументації. Вони не їздили по дорогах. Ні, вони стояли і зупиняли. Я розказую, хтось може забув. А патруль їздить. Їздить, але його стало менше. І коли Безумовно. ти дзвониш, І реагує на виклик. і коли ти дзвониш в 102, тобі кажуть, ви знаєте, у нас не вистачає Безумовно. патрульних. Є І певний на ваш елемент. виклик, ну, на жаль, якщо приїде патруль, то це станеться через годину. Це залежнічка. Це залежить від ступені виклику. Якщо у вас виклик вбивають, ріжуть, розбій, дуже швидка реакція, або вбивство, або труп, тобто є певна градація виклики, де є під загрозою життя і здоров'я громадянина у пріоритеті. Виклики, де ДТП без потерпілих в дальньому пріоритеті. Виклик, де ДТП з потерпілим у пріоритеті. Знову 150 тисяч пояснень. Ну а як? Ну які пояснення? Ну я вам розказую Це життя. значить, що я поясню логіку. Це значить, що патрульних стало менше, якщо їх не вистачає. Це значить, що тікучка відбувається. Певна що ті, є. хто прийшов А де не відбуваються ті кучі? в моєму колективі. Окей, я вам наведу купу колективів, де відбувається тікучка. Один там з... Наприклад, ЗІК. Ага. Примір. Але якщо говорити про об'єктивну реальність, то функція поліції упереджувати злочин. От ти говориш про те, що в пріоритеті, я розумію, там вбивство, трупи, замахи на життя і так далі. Але упереджувати – це бути присутнім максимально в соціумі для того, щоб не було ані спокуси, ані можливості здійснювати злочин. Превенція. Це І превенції оцієї зараз якраз не вистачає через те, що багато хто просто звільнився з патрульної поліції. А нових кадрів набрати тяжко, тому що той, хто приходить, він бачить стару систему, там, де мінти сидять, старі мінти у відділках поліцейських, тому що патрулька приводила затриманого, а там ребята, вони, в принципі, байдуже до цього ставилися. Патрулька, я розумію, Хіба що... це не так? Частково так, але не можна сказати, що патрульний, Частково привівши вигідний правопорушника, не бачить. Він же ж не веде це провадження як слідчий, або як оперативник, або він не доводить цього правопорушника до суду. До суду цього правопорушника, якщо він справді підозрюваний у тяжкому кримінальному злочині або там якоїсь тяжкості, приводить вже слідчий. Тобто функція патруля відреагувати. І у нас КПК такий, що він не передбачає утримання під вартою по тяжким або особливо тяжким злочинам без загрози життя та здоров'я особі. Зараз, щоб людину запроторити за грати, грубо кажучи, треба, щоб у нього стікала кров з ліктів, і ще й у кишені ніж був, і ще було на бездиханне тіло. Умовно кажучи, грубо кажучи, я кажу. Крадіїв автомобільних, щоб запроторити за грати, практично неможливо. Найтяжча робота оперативна по викриттю крадіїв, гонщиків, по суті. Скрізь застави смішні, суди виносять, люди виходять, ідуть на волю. КПК дуже лояльний до правопорушників. Це не виправдання. Щоб взяти санкцію на ухвалу суду, підіть, подивіться на черги в судах. Експертиза раніше призначалася швидко слідчим. Слідчий написав, експерт робить. Зараз між слідчим і експертом ще поставили суддю. Надо забіжити до судді. Добрий вечір. Це не виправдання, зрозумійте, це реальність нинішнього КПК. А що ви хочете? Який у вас є алгоритм? Вершити правосуддя сили Маузера на площаді? Я цього не казав. Я теж думаю, що це вже у минулому. Скайп, і не я треба знаю, хто це. цього. Це Олександр Чіш. Добрий вечір, Дніпро турбує. Олександр Чіш мене звати. 8 березня минулого року в ефірі Scripting.ua я вам ставив питання, пане Артеме, з приводу того, що зарплата патрульних 8-10 тисяч гривень, вона менша, ніж зарплата водія тролейбуса в Дніпрі, яка сягає 15 тисяч гривень. Ви тоді сказали, що міністр Аваков над цим працює. От хотілося б почути, що змінилося з тих пір.
Ну, зараз найменша зарплата в патрулі – це 10-13 тисяч. Щороку в бюджеті, який формується в уряді, міністр Аваков як головний супервайзер, як головний представник на рівні уряду від всієї поліцейської спільноти бореться за те, щоб бюджет МВС загалом, і зокрема на зарплати поліцейським, зростали. В кожному бюджеті це дедалі більші гроші. В бюджеті цього року це більші гроші, спитайте у патрульних. Чи достатньо це? Ну, безумовно, ні. Ну, безумовно, ні. Навіть в місті Києві зарплата там не є високою. Між іншим, скрізь в країнах зарплата поліцейських не є високою. Там є потужний соціальний пакет. Ми йдемо цією дорогою. Зараз вже запускаємо, презентуємо скоро перші результати. Лізинговий проект житла для поліцейських і рятувальників, де держава платила відсотки. Тобто вони, в принципі, зі своєї заробітної плати можуть платити за житло, а уряд їм фінансує відсотки. Ми сподіваємося, це прив'язуватиме, навіть не зважаючи на порівняно невелику заробітну плату поліцейського до місця служби і мотивуватиме його на хорошу, чесну службу. Тобто, якщо я подзвоню через рік, то зарплата патрульного поліцейського все-таки буде більше, ніж зарплата водія тролейбуса. Я дуже про це сподіваюся, але не порівнюйте зарплату правоохоронців з зарплатою в приватному секторі або там в комунальному секторі. Я зараз кажу про комунальний сектор. Ну, комунальний сектор зараз дуже багато, оскільки децентралізація принесла шалені гроші в місцеві бюджети. Ми дуже вдячні місцевим радам, які допомагають поліцейським. Зокрема, фінансують в тому числі і житлові програми, і транспорт надають. Повірте, це дуже поліцейських надихає. Ну, зрозумійте. Просто, можливо, те, про що ви говорили до цього, про відток поліцейських, там ви цифру не назвали, можливо, вона теж з цим пов'язана? Ну, безумовно. Ну, дивіться, в 2015 році прийшли люди більше на відчутті, ну, на пориві, на емоції, на відчутті. Потім пішла робота. Робота тяжка, невдячна. Графіки доволі не є комфортними. Це в принципі, така робота, на якій мало приємного, але вона необхідна. І дуже, якась кількість людей пішла з різних мотивів. Десь перевелася, десь зламалася, десь через якісь погані мотиви, десь пішла на якісь... це живий організм, як і в будь-якому колективі. Є конфлікти. Дуже важливо, щоб керівник був хороший, щоб не було якоїсь такої атмосфера, клімат був. Ми говоримо всі про системні ознаки того, що поліція, якою б вона мала бути, вона не працює. Ми кажемо про систему. Ти посилаєшся на будь-які конфлікти в будь-якому колективі, що ми всі люди і треба зрозуміти. Для мене це ознака, що міністр внутрішніх справ просто не може впоратися з ситуацією. Він не хоче реформувати систему. Ось і весь висновок мій, як просто громадянина цієї країни. Чому цей міністр, якщо він за 4 роки не впорався, не подасть у відставку? Тим більше після випадку якщо росте щороку грошове забезпечення поліцейських. Я кажу про систему взагалі, яку ви просто законсервували, стару мінтівську систему. Я перепрошую. Це пряме питання. Це такий ярлик, знаєте, який можна вішати і навіть і не розтлумачувати, що ви маєте на увазі. Скільки у нас прикладів добре? Тлявов, добре, Гандзюк. Далі ми бачимо... Гандзюк при чому? Розкрили Гандзюк, хто поліцейський? Я не даремно згадував за Геращенка. Тому що зараз ніби застрелився Тимчук, я не знаю, що відбулося. Виходить Геращенко, ваш член колегії, говорить, там він чистив зброю, застрелився. Він там був на місці. Для чого поширювати фейки, які ми перевірити не можемо? Будь ласка, поліція потім говорить, там була якась ще персона. Потім, що пишуть в Фейсбуці, добровольці, які пішли на фронт. Як Тимчук чистив зброю, застрелився з гумового пістолета, який стріляє гумовими кулями? Ну, який гумовий? Де ви бачили хоч в одне повідомлення поліції про гумову зброю? Я кажу те, що пишуть в Фейсбуці. В Фейсбуці він на паркані пише. Так на що пише Геращенко, член колегії? Що він там досі робить? Я перепрошую. Послухайте, не задавайте мені це питання. Він є політиком, я просто системно наводжу. Стоп. Він виправив свій пост, оскільки він визнав помилку, виправив пост щодо чистки зброї. Треба, я поясню. Дмитро Тимчук був зі зброєю. Ми в жодному повідомленні не писали, що це травматична зброя. До його смертельного поранення призвела бойова зброя, якою він володів на законних підставах, скажімо так. Далі. Він в цей момент із цією зброєю робив якісь маніпуляції. Скажімо так.
Чи була це чистка, чи була це розборка, це була це так називаємо, ну хто знає, має зброю, холощення. Ну, коли ти береш зброю, розряджаєш, заряджаєш, пересмикуєш, робиш холостий спуск. Ну ніби як тренуєш свої навички руками поводження з цією зброєю. От приблизно щось таке було. Періодично, повірте, ті, хто мають зброю, періодично таке роблять. Ну для того, щоб, ну скажімо, не відвикати, зарядить, перезарядить. Так, це треба робити обережно і враховуючи небезпеку, так само спочатку розряджати, не наводити пістолет в бік людини, все таке інше. Але у цей момент разом з ним була особа, яка є свідком зараз поки що у кримінальному провадженні, і яка дала свідчення певні. Я не можу розкрити всі свідчення, які вона дала, але, зокрема, вона й дала такі свідчення, ми вирішили їх оприлюднити з дозволу слідства, що вона нібито вбачає певні ознаки відсутності якихось ювелірних речовин, які там були. Так чи це не так, це треба перевірити слідчим шляхом. От і все, поки що все, що можна сказати. Це відома зброя, ніякого травмату там не було. І в жодному повідомленні нашому ви не знайдете, де ми писали про травмат. І якісь маніпуляції із зброєю. Ще раз. Ну і 3 версії, відповідно. Або його вбили, це міг хтось зробити інший, тоді це злочин. Або він це зробив сам умисно, тоді це самогубство. Або він це зробив сам неумисно, тоді це необережне поводження із зброєю. Всі ці 3 версії є. Дайте попрацювати слідство, зокрема з тією особою, яка була поруч з ним. Я почув. Ще раз. В студії директор департаменту комунікації МВС України. Я розумію, посада, комунікація, представник МВС, фактично. Я навів усі ці речі недаремно, я ще раз кажу, люди, я не хочу апелювати до загалу, до громадськості уявної, але те, що видно як тренд, те, що говорять, що реформа провалена, ще раз кажу, що системно це не працює як поліція. І що є бажання у багатьох зберегти стару систему, керовану. І пояснюють, чому зберігають старі кадри. Тому що ними легше керувати. Тому що це фактично ручні, ну як була мусорська тема, так вона і лишилася. Я перепрошую за лексику про те, що от старий, коли рильце в пушку, то ним, власне, легше і керувати. Це вже не незалежний поліцейський, він робитиме те, що скаже керівництво. А керівництво, в принципі, було в міліції корумповане. Я не буду нагадувати записи, коли збирають на нараду міліціонерів і кажуть, значить так, виходимо в поле, і кожен, щоб приніс певну суму. Ну таке вже немає. Кажуть, що на місцях є. Ну, тоді показуйте запис. І Ну, ми притягаємо до відповідальності. Ну, кажуть. Так само, як свого часу, що значить міліція, яка так званий ОБНОН, та? Департамент, зараз називається Департамент протидії наркозлочинності, один з найуспішніших нині департаментів. Чим був ОБНОН, я хочу нагадати. Це, в принципі, орган, який не лише, я не знаю, це був рекет стосовно тих, хто захоплюється, скажімо, легкими наркотиками, тому що впіймали і одразу починалося в рекет «принесіть $3000». Я думаю, що прикладів цих ти знаєш вдосталь. І, в принципі, цей же орган розповсюджував наркотики. Тобто це була дистриб'юція наркотиками і тут же, що є корупція, в принципі. Хочемо бачити нову поліцію. Бачимо, що системно це не працює. Зараз цей орган оновлений на 60%. Він дає колосальні результати. І наші іноземні партнери не можуть нарадуватися їм, особливо після останніх транзитних викриттів рекордних 900 кілограмів героїну і нещодавно ще на 50 мільйонів героїну, які їздили спокійно тут, заховані в машинах і в інших речах, і були виявлені нашими поліцейськими з департаменту протидії наркозлочинності. І так само протидія і новим видам наркотиків. Їх очолюється департамент, дуже хороший офіцер, який дає дуже хороші результати. Оновлений на 60%. Між іншим, це також символ доволі ефективного реформування. Але ви мусите розуміти, що тут ми залежимо від наркополітики в нашій країні. Також від постійно вдосконалених механізмів їхнього розповсюдження, безконтактних в останні роки. Але також боремося з цим разом з кіберполіцією. Кіберполіція – абсолютно новий департамент, який створений, який дає дуже хороші результати. Це все є реформа. Ну, можна сказати, що все це старе, що все це погане, ну подивіться на результат. Не все. Я повернуся до цієї тези пізніше, у нас є скайп. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго дня, точніше, доброго вечора.
Ну, говоріть. Два питання коротких. Перше питання. Чому поліція не убезпечує себе новими технологіями? Те, що є вже в світі. Наприклад, автоматична відеофіксація правопорушення, автоматична відеофіксація режиму швидкості, там червоне світло, все любе. Це унеможливлює взагалі, або не те, що не унеможливлює, це зменшує спілкування самого поліцейського з правопорушниками. Це перше питання. Друге питання. Як поліція працює з юридичною освіченою поліцейських, тому що я сам з Чикаго, зі мною, правда, був юрист. Троє поліцейських не могли скласти постанову згідно процедури. Вони не знали процедури. Вони не знали тих статей, які вони повинні знати. Як з цим? Дякую, до побачення. Там звук поплив, насправді, ми не все чули, що ви сказали, на жаль. І це не тому, що на відстані. Я глядачам можу дати пораду, що коли ви телефонуєте або скайпуєте, будь ласка, не кричіть, тому що це вимагає більших ресурсів, відповідно, вас заглушає власний же гаджет. Тобто скайп, він тоді так от фрагментовано сприймає інформацію, передає. Спокійно говорити, спокійним голосом, не кричати, і тоді ми вас будемо добре чути. Отже, два питання було. Автоматична система, останні штрихи вже із підготовки нормативно-правових актів. Безумовно, я тут ще минулого року говорив, що ось минулого року запрацює. Не запрацювало минулого року, але запрацює безальтернативно. Це наше майбутнє, ми від цього нікуди не дінемося. Я думаю, що цього року точно. Там осталось декілька, залишилося ще там, можливо, один невеличкий законопроект прийняти. Ну, даруйте, швидко зробили у 2007-2008 році. Простояла вона скільки там? Півроку. Не витримала позовів і скарг до Конституційного суду. Треба зараз зробити так, щоб вона вже стояла назавжди, щоб ніщо її не скасувало. А повірте, бажаючих буде скаржитися дуже багато. Коли тільки штрафи посипляться у такій шаленій кількості, як зараз нам показала тестова робота буквально декількох камер тут поруч з вами на вулиці Олени Теліги. Прекрасно. Але там було два питання. Це про новітні технології, навздогін. Камери, прекрасно, є поліція. Якщо говорити про Київ, там є смуга, де літера А написано, тобто для громадського транспорту. Дуже часто порушники їдуть по цій смузі, можуть їхати поліцейські, в принципі, патрульні, не звертати на це уваги. Тобто жорсткості покарання за порушення, яке, в принципі, багато свідомих просто не їдуть. Карають за таке порушення, але ви мусите зрозуміти, що не можна кожного правопорушника порахуйте кількість автомобілів у місті Києві, які заїжджають, виїжджають, виїжджають. Ну, це колосальна цифра в декілька мільйонів. Як ви думаєте, скільки з цих мільйонів порушує правил дорожнього руху? Від дрібного до великого? Багато. Артем, ми говоримо про систему зараз, про те, що дієвими кроками можна превентивно, тобто упередити, показати, що ось, вибачте, але буде покарання, жорстке покарання за це. А не просто зневажати. Ну, нас мало, ми нічого не можемо. Ми так не казали. Мало того, паркування будь-де, навіть за наявності паркінга платного або безкоштовного, якби не зупинилася ця ініціатива, які борються замість патрульних поліцейських... Патрульні не мусять з цим боротися. Не мусять? Не мусять. Тобто можна паркуватися де завгодно? Новий закон і передбачений для того, щоб розвантажити поліцейських від таких дрібних, суспільно небезпечних правопорушень. Поки він буде витрачати час на те, щоб притягти до відповідальності правопорушника Лося, який припаркувався там не треба, він втратить час на допомогу тому, кому... Це ж випадок на Бессарабці тільки що був, там, де... Безумовно, коли це... Таких хвор асфальтованих... Безумовно, коли це перешкоджає, суттєво перешкоджає дорожньому руху, коли суттєво перешкоджає, поліція реагує. Ну ти ж бачив, що там відбувалося, яке месиво автомобілів на Бессарабці, тобто те, що мала прочистити. Безумовно, саме тому новий закон, який має запрацювати, я маю сісти за кермо бульдозера і просто змітати надає право комунальним паркувальникам накладати такі адміністративні стягнення. По суті, місцева влада, тобто Київрада, і вони, я знаю, вже набрані. У Вільнюсі такого немає. Ну ви порівняйте місто Вільнюс і місто Київ. У Вільнюсі, я чому про Вільнюс згадав? У Вільнюсі порівняти. Я за Прагу зараз згадаю. Я можу згадати за Дрезден і Берлін. У Вільнюсі мер міста сів на бронетранспортер і показово переїхав Мерседес, який стояв неправильно припаркованим. Це явно це був хайп, окей. Це зробив мер, а не начальник поліції. Але мер.
Але мер. Але мер. Ну так при чому тут Так от, поліція? Так або- само і зараз дає новий закон про паркування більше повноважень місцевій владі, меру. А в і його Європі, якщо ти в структурам Празі притягання за став не там, відповідальність. буквально через 15 хвилин з'явиться поліцейський, Не завжди поліцейський, іноді комунальний паркувальник. поліцейський, тому що він же накладає штраф і вішає що? Комунальний паркувальник так само має право це Може робити. мені Новий очі закон. мої там зраджують. О, добре. Є і Вам поліцейський, зауважень не робити, і ви поліція прекрасна, Ні. Ну, мінтів послухай. немає. Та є. Нічого не помінялося. От якщо повертатися до Тлявова, я перепрошую, це перегукується з чим? З яким прикладом? Ну, пригадуй. З яким? Ну, Миколаївській області. Ну, Криве озеро було. Ну, там правопорушення... Врадіївка. Ні, Врадіївка у нас була неподалік Кривого озера, але в 13-му році ще Правильно, до міліції. Да. правильно. Де міліція приховувала, Так. де міліція спотворювала, Так. Тут де та міліція сама уникала відповідальності. Та сама Нема ситуація. такого. Ми не спотворювали, притягнули самі, не виводили їх з-під відповідальності. Що спочатку Почуйте сказали, це. що хлопчик ішов і впав, а потім з'ясувалося, що це вогнепальне поранення, і це сказав лікар. Романе, поліція приїхала в лікарню, вона не бачила хлопчика. Що сталося? Кажуть батьки, сказали, що впав. Ну, Я перепрошую, я зараз буду давати оцінку судження. Чи ті, хто повернувся через рентгенолог каже, так там не куля. перетестовані, які повернулися на посаду, кому приходить в голову призначати їх на якісь посади Та відповідальні? не призначати, вони А по що ж? суду відновилися. Поліція сказала, це Їх не не можна- наші їх люди. не можна звільнити. Ми їх викинули. Поліція їх звільнила. І далі їх звільнити вже Поліція ніколи не їх можна. звільнила. Так ви так ніколи не очистите. Поліція їх звільнила. І воно Ну, завжди буде повертатися до берега. Тому що є судова система, тому що є трудове А є законодавство. невідповідність Є займаній невідповідність. посаді, елементарно. От з такою невідповідністю вони йдуть до суду і доводять, що щоб написати невідповідність, там мало бути зібрано Я ще мало 50 розумію, довідок і кожна завірена печаткою. Я мало Розумієте, з розумію, як дисциплінарним потім покаранням. очільник Нацполіції Київщини, Ценов, іде в ООС. Для чого? Для того, щоб здобути УБД? Він і до того вже був УБД, як людина, яка формувала за? батальйони добровольчі поліції Київської області. Не пересмикуйте, він не пішов керівником туди. Він пішов на чорну роботу, чорної коняки, яка їздить в пилу по всій лінії ОС і координує всі підрозділи поліцейські, які складаються з 3 різних компонентів. Це ніяке не підвищення. Він не заміщує собою начальника Але поліції спочатку була Луганської. інформація з боку Міністерства внутрішніх справ про те, що він іде керувати поліцією ООС. Він іде координувати поліцію в ООС, поліцію Миколаївської, поліцію Луганської області, поліцію Донецької області, придані поліцейські сили, які на ротаційній основі туди приїжджають, уїжджають, і певні батальйони спеціального призначення поліції, які були створені ще в 2015 році, як добробати, які несуть службу на постійній основі там. Ці всі поліцейські сили розрізнені по всьому фронту, розкидані по різним задачам. Треба координувати зі штабу. От він і є тією особою, яка отримує вхідний сигнал від командувача ООС і потім розкидує його по поліцейській лінії і контролює, координує виконання наказів. Це ніяке не підвищення і не почування Але на спочатку лаврах. була інформація, що він іде керувати поліцією ООС. Ще раз нагадую. Є дзвінок на Viber. Добрий вечір. Добрый вечер. Меня зовут Константин, Днепр. Артем, сразу хотел поблагодарить всех полицейских честных за их нелегкий труд. Спасибо. Вот. Но исходя из того, что очень много критики, есть куда развиваться. У меня есть такой вопрос. В социальных сетях, конкретно в Инстаграме даже, в своем, я часто вижу от знакомых полицейских, либо еще от кого-то, очень активную работу с молодежью. Очень много социальной работы в школах и тому подобное. Но рядом с этим вижу информацию в всяких группах Днепра о том, что патрульные полицейские курят в общественном месте, патрульные полицейские выбрасывают мусоры из окна, патрульные полицейские делают еще какую-то бягу. У меня вопрос есть. Есть ли какие-то инструкции обучающие для сотрудников патрульной службы полиции, которые будут им говорить, нельзя так делать, потому что мы, по сути, нивелируем ту работу, которую другие полицейские делают? Безумовно, Вот у тут меня к вам немає есть чим такой апелювати вопрос, до вас. Потому что, мне кажется, это бессмысленный труд. Спасибо. Безумовно. Ну тут нема навіть не те, що сперечатися. Тут я тільки погоджуюсь з вами. Безумовно, вони такі ж люди, як і ми. Це не виправдання їм. Безумовно, ми теж іноді в побутовому житті десь не дуже ідеально дисципліновано себе ведемо і можемо і правила дорожнього руху порушити.
Але з поліцейських, звісно, спрос набагато більший, і тут є куди вдосконалюватися. І кадровим службам, зокрема, працювати з особовим складом, щоб таких випадків було якомога менше. Але з іншого боку, зрозумійте, вони не янголи, вони не взяті з небес і не спустилися, не такі самі люди, як і ми. Будь-кого, хто хоче... Цього й не було кваліфікаційних вимог бути янголами. Я на останок уже все, часу немає, 20 секунд до завершення ефіру. Дякую за участь в програмі. І хотів би звернути увагу, ще раз наголосити на тому, що від критики здорової треба не відкараскуватися і не виправдовувати, а всі хочуть бачити дієву національну поліцію України. Ми приймаємо і комунікуємо. А після випадку з Лявовим, то міністр внутрішніх справ мав би піти у відставку. Якби він покривав цей злочин і виводив їх з відповідальності. Цього не було, це свідчення реформи. Це система. І далі не нарікайте, якщо будуть повторюватися... Це система не покривати. І далі не нарікайте, якщо подібні випадки будуть повторюватися. З таким підходом вони, на жаль, повторюватися будуть. Гостем Прайм Скрипів на АТР був Артем Шевченко, директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України. Дякую вам за увагу. Хорошого вам вечора. Хочу нагадати, що програму можна дивитися в ефірі телеканалу АТР, на YouTube-каналі телеканалу АТР, так само на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Хорошого вам вечора.